Пронести тільки найкращі спогади.
Я згідна з вами, що за ці 5 років були і успіхи, невдачі, були і сльози радості, і сльози якихось інших переживань. Все це залишилось позаду. Попереду у вас майбутнє. І мені хотілося, щоб ті знання, які ви здобули в школі, завжди вам допомагали в житті, щоб ніжні материні руки завжди вас благословляли в ваших чинних ділах, щоб міцні батькові руки і плечі підтримували вас завжди в тяжку хвилину. І мені хотілося б, щоб ті учні, які зараз вже визначилися в житті, які плани на майбутнє десь поступати, щоб ваші мрії тільки збувалися, щоб вам завжди супутником був успіх, щоб ви досягли всього, щоб вам завжди були, вам попадалися на шляху хороші друзі. А з тим учнем, яким ми зустрінемося 1 вересня, я побажаю хорошого, приємного літнього відпочинку, літніх канікул. Ну і хотілося б закінчити такими словами. Нехай Господь вас завжди благословляє на вірну путь, на добрі діла, на світлий шлях завжди вас направляє, щоб доля вас щасливою була. І хай вам Бог дає добрі прожити. На цій землі здійснились мрії всі. І щоб ви ж завжди молодими такими залишалися. Дякую. Ви не можете.
Ми вам дуже-дуже дякуємо за вашу турботу, за ваші дітки на дзвоні, які ви мусите, і ви в них вірите. Коли ми купляли квітки, ми попросили випити стільки квіточок, скільки в класі квіточок. Я хочу сказати, що кожна квіточка, вона дуже колюча, вона дуже красива, ніжно бачити. Так я хочу, щоб ми бачили тільки ту красу і відчували той запах, щоб він завжди приносив приємне, хороше. А курочки, ніхто ж не трошечки колюся, ну так же не може бути. Чи якось це пробачати? Дуже-дуже вам щиро дякую. Бажаємо щастя, здоров'я і терпіння, яка хоче дуже тим, хто здається, помучитися. Дякую. Yeah.
пащу Юлія Василівна. Це наша, це наша Юлічка, до якої ми всі привикли, правда, Юлія? Вона в нас була довго найменшою. Вона зараз вона розуміє, як вона не підросла, дитя вона сама. Так само гостріємці, там можна було ні, закінчила гармонію. Я тут її тату і маму Наталі, на беремі, жодних зауважень. Тут є його мама Наталія,
Олександрі на присутність. Це наш хлопчик. Його Ліво. Немає нас на сховачі, що мені здається, що так, нема там. Нема. Це теж наш, з яким ми ще зустрінемось в 10-му класі, також, скоріше всього, чи які плани, не знаю, але ж поведінці безупречні. Кінда Інна Павліна. Якої, крім проблеми школи, є ще маленька сестричка, про яку ми всі знаємо, правда, Інна? Того, що в неї сестричка, я так посмію сказати, на другому місці після навчання. Інна, правда, я не помилюся? На другому місці, на першому навчання, на другому місці в неї сестричка, яку вона теж дуже любить. Є тут її мама. Закінчила бастрію. 9 клас, плани на 10 клас, так що ми через два роки, дай Бог, всі плани тут, можливо, в іншому залі, в іншій залі зустрінемося. Кінда Касюдик Людмила Іванівна, нас немає, Людмила. Ковальчук Сергій Володимирович. Так, здивовані тим, це в нас те. Також Сергій до нас прийшов в 7 клас, так, Сергій? В 7 класі. Він прийшов, мені здається, з 19 чи 27-ї школи. Ми надіємося те, що ці 3 роки, які він провів в нашому колективі, для нього тільки хороші сломи не залишили. Правда ж так? Сергій наш вчитися може на 5, але Сергій далі коментувати не буде. Правда? Здібності хороші, хороші, хороша теж дитина, хороші, хороші учить в нашому класі. Немає. Кошовець В'ячеслав Валерійович. Аплодисменти більше від дівчаток. Прийшов до нас Славін 8 клас. Разом з дівчатами Сашу Валерійовичу. Прийшов Славін, і ми не могли ніде йому дойти достойної дівчинки. Він сидів з усіма. І з Оксаною Штальдером, і з Горню. Хоч і з Оксаною Горню. Правда, Славін? Ну, він був на своєму місці в нашому класі, є його тато Валерій Володимирович, на сьогодні в нас з нами присутній. І Славік так само закінчивши 9 клас, і з вами за Юлічку, може, це теж у нас не Юля, в нас Юлічка теж, це в нас. Ну, це вже, можна сказати, наша гордість нашого класу. Рівних в школі в нас немає. Наші Юлі, вона в усьому безупречна, починаючи від зовнішнього вигляду, закінчуючи її умом і обаянням. Правда, Юля? Хороша в нас золота дівчинка. Вона є, мама її підключила до роботи в своєму колективі. Вона бачили вистави з її участю, там і Марійка, я вже повертаючись назад знімалася, і Юля Ващукули, там ми всі ходили масово дивитися. Це наша Юля, Юля наша, в якої є море фантазії, в якої є організаторські здібності, яка закінчила художню школу, закінчила. І яка планує зустрітися з нами 1 вересня. Так, Юля, плани в нас не змінились. Є її мама Надія Іванівна, яка також відсутня. Так, далі в нас іде Мосійчук Надія Миколаївна. Це наша Надія, яка в нас сьогодні з нами, мабуть, ну зі мною ще ні, вона ще вимушена прийти до мене по свідоцтво, а з нами, з усіма, мабуть, прощається, тому що в неї плани поступати. Ми надіємося, що ми до неї будемо попадати колись на прийоми, як до лікаря майбутнього, в чергах вистоювати, а можливо нас вона буде приймати без черги. Закінчила теж прекрасно 9 клас на 4 п'ятірки без прийом. Плани на майбутнє поступати в медичне вчинку. Є її мама, яка полюбить Лариса Кузьмина. За нами прямо на мене. Це мало, мабуть, знайти всі, правда, більше нікого.
я знаю. Це наша надія. Мосичук. Оставчук Ольга. Гордість, аплодисменти. Тож це наша візитниця. Так, вони так з гонором аплодисменти і волі посилають. Це наша відмінниця. Свідоцтво зі знаком вже прийшло. Ми вже будемо отримувати. Хочу батьки сказати, що на протязі всіх 9 років навчання вона в нас йшла лише на завіщем. Це наша, ну так би мовити, гордість. Гордість, так, дякую. Це наша гордість, мабуть, з першого класу. Я за перший клас не можу судити, але те, що з 5 класу вона єдина екземпляр, тому що була в нас стопальську не став, і лише на п'ятірці, це наша гордість. І є її мама, це Галина Сергіївна, яка такого часу дочекалася. Поліщук Сергій. Ну, що сказати за Сергія? Це настільки добра дитина, ви знаєте, мама. Так, ну ви можете не Сергію, я все помічаю. Заковальчука я маю на увазі, за всі решту, я всі бачу вас. Це дійсно безвідмовно в цьому хлопчику. Це мені так, ну лише щось доказує. Будь я випадка, Сергій за тримешу. Мамі немає його, він також пестрію закінчити. Я вас мамі на 10-й, так що ти всі зустрічуєте. Потапчук Сергій Миколаївич. Сергія, мабуть, подивитися саме, настільки він виріс, змінився. Так, Сергій, нас як Сергій, це наша гордість до нашого Саші Діми. Подивися, я так вас мусила сказати. Але ж його дівчата, оце нашу троїцю, люблять усьому. І дівчатки його люблять. Хороший хлопчик, батьків немає, але ж заплани знання. Прима Олександра. Сашу люблять настільки дівчатка, але хлопці теж його вважають. Він прийшов 9 клас, лише до нас з математичного перейшов. Колектив пішов, мені здавалося, безболезненно. Його всі сприйняли, зустріли, підтримали. Хлопці радіють сьогодні, правильно. Я говорю, правда ж так підтримують мене. Батьків його немає, без четвірок закінчив, без тих перекрошень. І плани на майбутнє 10-й, так що ми в 10-му з ним, з вами, з 11-му зустріли. Щук Віталій Віталійович. Так, тому що він також закінчив 9 клас. Ну, взагалі, неповну середню освіту на п'ятірці. Свідоцтво зі знаком вже в мене також є, окремо зростя, так чи ні? Ну, Віталій взяв це свідоцтво своїм наполегливим. Ви знаєте, тому що я сама поразилася, коли після першої чверті, у нього у першій чверті було 4-4 за першу чверті. Коли мені, я здає, мабуть, сидів в кінці кожної чверті, коли треба залишити, в кого не більше 4-5, ну, давай попробуй, ну, наголосити, що є всі можливості. То Віталій превзійшов всіх в навчанні. Він другу, третю, четверту, кінчував без жодної четвірки. Причому це його така жахова, знаєте, якщо дівчата десь там трошки проскочить одна четвірка, то в нього цих четвірок за чверті не було. Він превзійшов самого середня. Батьків немає. Соловйова Тетяна Миколаївна немає знання. Що каже? Не треба прийти. Що вона прийде? Вона не потішить. Я знав, що правда ще до кінця років. Їй далеко не збиратися. Так, також прийшла в 8 клас. Немає. Вона підійде, і ми всі побачимо, яка в нас. Соловйова Трохимчук, Наталія Олександрівна. Немає. Турчик Іван Іванович. Немає. Федорук Олександр Олександрович. Немає. Пол Ірина. Наша Іра також. Без стрій закінчила 9 клас.
Плани на майбутнє – це теж для неї останнє свято в цьому позитиві. Ми побажаємо, щоб дійсно було для неї цим святом у нашому колективі останнє, щоб її плани і мрії збулися, тому що, ви знаєте, буде дуже шкода, якщо для нас буде радість, якщо вона прийде, але буде шкода, мабуть, і розочарування позбігнути її маму і її саму, якщо її плани не вдасться. Тут вона збирається нас поступати. Є її мама Олена Петрівна, прийшла на це свято. Я вже дитина, це їх не зовсім характеризує. Ви знаєте, якщо помовитися про кожну дитину глибше, то там є про що сказати. Справа в тому, що віра зере всі оцінки на своєї такої старості. І усі чимось, що цьому варто зробити. Так. Хома Софія Ігівна. Якби вам хтось показав навіть нашу останню фотографію, вже не останню вона трошечки. Софійка переросла, прийшла з маленької дівчинки, виросла в красиву, гарну дівчину. Закінчила також 9 клас, жодної 3-ки, 5-ки, на 4-5. Софійка в нас різна, вона завжди посміхнена, весела і завжди вона щаслива в будь-яких ділах. Вона безболісно, як на мене, приймає за винятку одного разу, коли я побачила її сльози, коли вона надто переживала за українську мову. І Софійка, що все переживається, правда ж так? Все дрібниці. Ну, це теж плани на майбутнє, на 10 клас, батьків тут немає. Хомат Шабат, Христина Мирослава. Знаєте, з першого класу, і яка, мабуть, вже теж невпізнано, так як і Софійка, тому що дехто ще так дітей можна пізнати, невпізнанно змінилася, і яка також якимось вже сьогоднішнім днем побажаємо успіхів у здійсненні її планів, тому що план у неї далі розходяться з нашими планами, правда ж, нас плани на 10-ту, в мене, її плани з моїми розходяться, ми нам залишається лише побажати успіхів. Закінчила 9 клас без стрію, бо нас варто відмітити, хоча початок 9 класу з усіма оцінками, правда? Всі оцінки, які є, всі в неї були. Однак Христині треба було праці і труда для того, щоб відтягнутися, зібратися і успішно закінчити. І успіхів на матері її також побажаємо. Чабак Чеж Володимир. Мені не коментувати нашого Володю. Володю, якого ми також прийняли в перші клас. Він перші 3 роки не навчався. Я перепрошую, Володя, вибач, я повернуся. Я не представила Христини бумагу. Вибачте, вибачте. Володя, аплодисмента Володю. Володя наш прийшов до нас в 5 клас, і отже на протязі 5 років нас він смішить. Володя, правильно? Ми з ним і воюємо, але я надіюся, що там без взаємних образ ми успішно прийшли до закінчення 5 класу. Ну, про плани поки що говорити раз. Шайка Рух, Оксана. Наша гордість, це теж наша свідоцтво звідна, це також наша відмінниця, яка попутіла по ночах того, що вчила сама мою маму пояснює ночами. Оксана гризла алгебру та метрів, мені хотілося надіятися на те, що вона тільки ночами математику вчила. Це теж дівчинка, яка з нами захищається, але ж це дівчинка, яка дивлячись на інші мікрорайони, зрозуміло, де. Без запізнень, без пропусків, без відмовна, як учениця, так і мама в усьому. І це Оксанка, яка за минуле літо витягнулася настільки, що коли я її 1 березня побачила, коли вона стояла майже на голову вище за всіх таких, які дівчатка були нижчі, то я сама не впізнала нашої Оксанки.
теж і успіхів в майбутньому, тому що на їхніх плани на майбутнє більш і мама є Галина Дмитрівна, яка також. Степіна Ірина мами, на жаль, немає разом зараз з нами, тому що мама на роботі. Мама на роботі. Іра, яка до нас прийшла в шостий клас, Іринка в шостому класі до нас прийшла. Прийшла така несмілима, спокійна, на, незрозуміло, на якій мові розмовляла, тому що спочатку, правда, і російські, і українські слова перескакували. Але Іра влилася в наш колектив, успішно закінчила 9 клас і, мабуть, у 10-й чи ні, вклали на 10-й, так що ми з нею будемо далі працювати. Шуй, гач, тарас, батьків шукача Тараса, але отак він наш клас настільки любить, що не дивлячись ні на що, що сім'я купила квартиру на Бабу Чевна, що сестричка перейшла в 24-му школу. Все-таки Тарас вірний нашій 12-й школі і нашому Г-класу до кінця. Відходив, від'їздив з іншого кінця міста до нас 9-й клас. І я догадалася, що плани те, що він 10-й іде, і не буде в нашу, і, мабуть, в нашу школу, чи ні? Бачите, цим все сказано, що сестричка в одній школі біля Богу, а Тарас настільки йому добре з нас і з нами, що він не дивлячись ні на що, до нас добирається. І до нас є знову прикупа вчениця у меню комсамі. Яка з усіма, усім давала списувати, що мала сама, і яка з нами здала успішно екзамен, маючи тільки, звичайно, але гарно попрацювала, і яка прийшла до нас на свято. Оце батьки наші з вами, діти, я їх називаю поправи трошки свої, тому що вони на моїх очах зросли всі, а на ваших ще ваші. Так що маємо те, що маємо, маємо хороших, вихованих. Мені хотілося вірити те, що розумні і надійні наших дітей. Оце діла. Дерева, ну непогано на все таке місце. То візьму зимою, то ялинку вирубаю ці дерева. Мене ця менша вже захотіла вийти кругом. От уже. Поставши до така спокійна. Thank you.
Не мешай. Там все чудо чудо. Я скажу о твоей письме. Я храни свои волосы.
I'm gonna make it.
Ah,
половина 11 класу. Сьогодні, як ви знаєте, ми з вами тут зібралися в честь прекрасного жіночого свята, яке називається 8 березня. З вами говорите. Для цього ми тут і зібралися. Сьогодні ми вас хочемо привітати з цим прекрасним праздником. Пожелати цього самого найкращого, але це про це пізніше. Сьогодні, в першу чергу, надається слово нашому, так можна сказати, тату. Нашому керівнику Віктору Третьому. Чесно кажучи, ви знаєте, я не думав нічого такого привітання, так говорити. Хотілося, щоб ви самі посвяткували. От. Але раз Саша сказав, що мені надається слово, знаєте, дуже важко отак одразу придумати, яких заготовок в мене немає. І завжди хочеться такого, що, знаєте, багато вам всього побажати, а голову, вибачте, ліжна одна банальщина. Як от в свій час ми зачитувались такими фантастами в Радянському Союзі, тоді важко було щось таке, бачите, я отак кинувся далеко. І от «Сталкер» – такий хороший, такий був фантастичний твір, от, значить. І в ньому, знаєте, там також люди шукали такий шар щастя, чи я не знаю, що, біля якого всі бажання виконуються. Вибачте трошки за таке довге, але коли добрався один із героїв до цього золотої куліці, то він довго думав і не міг нічого придумати, і сказав: «Щастя всім». От приблизно я вам так само хотів би сказати. Всім вам людського щастя у вашому житті. От. Ну і хотілося б, щоб найближчі ваші мрії вже цього літа не збулися, і щоб не було ніяких у вас таких негараздів, так мені не вказують. Щоб все було у вас добре, а особливо дівчатам, щоб ви були такі, знаєте, все молодшили і молодшили, і цвіли, цвіли і так далі, так? Значить, щоб як квіти, і щоб ви були ну, не тільки віце-міс, а й міс Всесвіт, там, я не знаю, галактики, метагалактики і так далі, якщо хтось знає, що це таке. От, то приблизно так, щоб ми, і колись ви, щоб все-таки, можливо, пригадали оце свято, хоч ми мало з вами святкували, але щоб воно вам запам'яталося. Все, святкуйте, всього найкращого вам. А мені двоє дітей. Як прийнято у всьому світі на 8 березня, так от сьогодні ми один із подарунків вам є музичні подарунки, які виконають для вас Турчик Іван, Шех Андрій та його подруга Оля. Просто. Thank you.
Ми хочемо вам заспівати хором. Я буду під фонограм. На широкой тропе малого зала, со стеклянной травмой. Существенних подарунків, які ми
нині подарунки, які ми для вас сьогодні приготували. Сьогодні також, як полагається на всіх праздниках, ми приготували міні-стол. Це є солодкий стіл. Ми вас щиро ще раз вітаємо з цим праздником. Желаю вам все, що ви саме хочете собі, самі собі бажаєте, що ми ще не побажали. Ну і красоти і кохання. А зараз просимо вас до стола. Звісно, всі не помістити. По очереді. Артём! Стой, Тёша, исчезли. Ваня! Дергач! О! Что, не говори, а? Приветом. Пользуясь моментом, хочу передать привет грузинам еврейской национальности. Евреям грузинской. О, вот это пришел еврей, а не грузин. Всем привет! Короче, жизнь все было нормально. А все остальное. Всех управ. Короче, всех сложно вынести. Все нормально. Пользуясь моментом, поздравляю всех девчонок с 8-9. Желаю вам вечного счастья, здоровья, всего самого лучшего. И поздравляю пацанов, которые это все организовал. Давай интервью мне. Интервью. Здравствуйте. Что там за мордой, а? Я
можно так нечестно. Я тут жую. Привет. Что на ржи? Монобрать? Да. Сними, сними, Ваня. Ваня, короче, это. Ваня. Сними задник. Это шкурка. А это шкурка есть. Где со шкуркой? Да, это... Вау! Ну обернешся ти чи ні? Включай. Батяню, включай запис. Включай запис. Іди, нормально. Батяня танцює, як має бути. Все, поехали. Ты стань монетом с ними, да? Це не в сторону мене зберігаєш. Три штори. Я тебе не хочеш крепше, давай. Так, я просто тебя выключу. Так, Славик,
Мам, мам, я дальше, я дальше. Señor,
ребята-организаторы музыки. Диджей Серега! Thank you.
Це подарок від всіх хлопців. Yeah.
із усіх своїх кроків життєвих, щоб довіряйте старшим, батькам своїм, вчителям, які вас ще попереду чекають, от, і, напевно, хорошими навчають. Ну і терпіння вам, працьовитості в ці особливо три тижні, які у вас тут є. Працюйте, працюйте, працюйте. І ну, успішно вам подолати цей невеличкий етап, рубіж. От. Ну і в вашому житті, щоб було тільки щастя, от банально так, щастя вам, діти. Все найкраще. Дякую. Стосовно того, що потрібно робити, що не потрібно робити. Але ми чомусь надіємося на те, що ви надалі ті всі нраво наші оті поради, ті наші підказки, вам будуть не потрібні. Ваша десь вже з роками за це літо, так, мудрість, за це літо, яке, з яким ви зіткнетеся, воно буде для вас дуже велике. Такі сувеніри. Ні, це для вас
якби були мами, і для Віктора Терентьовича, який був татом нашого класу. Всього доброго! Дітей за розуміння нас, вчителів, хоча ми розуміємо, що не завжди ми були в чомусь і праві, в нас теж є нерви. Ми скажемо, було все. Все, все буде хорошо, даже. Подожди. Один дойде. Дайте в ромашку. Да стоять курить, пан. Давайте. Як ми покурили? Дивіться, Сергій. Що? Кирпал? Я з таким димотом взагалі. Вон, серого сьогодні. Що, на, блін? Про мене подумали. Іди промокод, дай. Що, не п'є? Саня, будеш просити? Дякую, дякую. Дякую, дякую. Дякую, дякую. Дякую, дякую. Тут парочка. Дай, Оксана. Ну что, другая Сережка, прошу. Что? Не можно. А пока. Ага, есть. Нажми. Так нажми. Нажала. Да не нажала, меза. Там загорится, короче, лампочка. Угу. Вмеешь галки дрелла? Нет. Пытаюсь галки вмеешь дрелла, чтобы просто так кушать. Ты завязываешь. Давайте бежать, куришь своих детей только. Здорово, ну. Я беру это на себе. Ну что? Ты пойдешь на парад? Да, да, да. А ты пойдешь на парад? Все идут. А ты пойдешь, Славик, на парад? Правильно. Ну, решаем так жарко. Я не буду. Я же тебя. Так. Где? Самолет был, мы летать. Мужики, солнце, да? Люди дом. Подожди. Так, не щипайся. Вот зайди ты домой перекинешь. А скільки? Ну давайте так тоді. Через час тут вот школа идем на Бармак. И ветер стихнет через час. Или идем. Ты подумай, Юрий, в центре, как найдешь, что никто это. Мы на группу. Через час стихнешь приехать. Дай тебе, Саня. Дуча. Куда, куда? Мономах идет. Идем Мономах. Пошли, Остались и пошли за мной. Що ж ти поему знаєш? Нічого не знаю.
Чуприна над нею, Кідрука Дмитра, Смала Павла, Артищук Вікторію, Ану, ученицю 10 класу, Сичабна. А зараз слово надається сім'я Ларисі Олександрівні. Сьогодні для вас тривожний і щасливий день. Сьогодні для вас, як і для 190 тисяч школярів Рівненщини, і в 788 школах пролунає останній дзвінок. Найбільш хвилюючим цей дзвінок буде для учнів, випускників 9 і 11 класів. Тому що сріблястий перезвін цього дзвінка ви дійсно, шановні друзі, почуєте востаннє. Шановні випускники, попереду у вас екзамени на атестат зрілості. Та, мабуть, найважливішим екзаменом буде у вашому житті вибір правильної професії. Адже від цього залежатиме все ваше життя. Хочеться сподіватися, що ви одержали міцні і хороші знання у стінах рідної школи і зумієте їх якнайраціональніше використати у своєму житті, стати хорошими фахівцями і майстрами своєї справи. А вам, школярам молодшим і середнім, хочеться побажати хорошого, приємного літнього відпочинку. Надіємося, що літо додасть вам сили для дальшого здобуття і додасть сили і бажання для дальшого здобуття міцних знань. А для цього у вас всіх є всі можливості. 33 учні нашої області стали призерами всеукраїнських олімпіад з базових дисциплін. 140 учнів нашої області стали призерами-переможцями конкурсів захистів Малої академії наук України. І Віталій Георгійович сьогодні назвав тих, які вклали тих учнів вашої школи, які дійсно вклали вагомий вклад у розвиток освіти з цієї області і стали кращими з кращих. І ми надіємося, що і молодші, і середні школярі поповнять ці ряди. А для цього у вас є всі шанси і можливості. І не випадково у цьому навчальному році головою обласної державної адміністрації Миколою Петровичем Сорокою для талановитої молоді виділено 30 стипендій. Шановні діти, дуже хвилююся, тому що є від чого, мабуть. Мені приємно відзначити той факт, що сьогодні на цій лінійці стоять і мої діти, якими ми провели найкращі, я вважаю, роки їхнього життя. Ці шкільні роки. Дорогі діти і всі випускники, я хотілося б мені вам побажати успіхів, розуміння, людяності і доброти. Нехай на ваших життєвих шляхах зустрічаються лише хороші люди. Нехай ніякі незгоди не затьмарують вашого молодого життя. Тож у добру путь, шановні випускники, успіхів вам і вашим вчителям у здійсненні всіх ваших мрій. Для всіх випускників звучить пісня «Шкільний вальс», яку написали слова Гоголь Володимир Васильович, музика Марченко Світлана Олександрівна. Школа з тобою прощаємось ми, ти була мати, ми були дітьми. Сумно сьогодні на серці у нас, в залі шкільному звучить оцей вальс. Ніжний, прощальний, вічний, як всесвіт наш вальс. Ніжний, прощальний, вічний, як всесвіт наш вальс.
вчителю пустощі наші забудь. Ти наш учитель і в цьому вся суть. Бігли вперед за роками роки, міцно тримались твоєї руки. І непомітно стали скоп'ят юнаки. Хто б не сказав, що да знаємо ми, будуть дорозі знання нам крильми. Клопотів море приносив наш клас, тільки все рівно любили ви нас. Вчителю, друже, нам розлучатися час. Слово надається нашим випускникам. І дзвоник надається Зіберу Дмитру, учні 11-го Б класу та учениці 1-го Г класу Чередніченко Юлії. Спасибі вам за труд, ваш вік, і друга наша мама.
Життя ж пільному було все комедія і драма. З вами ми прощатися не будемо ніколи. І вперто обіцяємо заходити до школи. З вами ми прощатися не будемо ніколи. І твердо обіцяємо заходити до школи. Обіцяємо заходити до школи. Історія – поема праці, і від народів давній вість про таємниці цього дня вона суспільству розповість. А зараз ми хочемо привітати вчителів фізкультури. Спасибі скажемо фізкультурі за те, що в нас щастило є, що нам не знати усіх дівчатам красу і грацію дає. А ось з країни в країну указка нас веде, бо Килим – це літак широкий, нам географія дала. Чи будуть наші дипломати, посли англійські, все одно. Усі ми вміють поліглоти, іноземна мова – світ вікно. Східні величні далі, одне з основ, одне з вершин, то таємничий світ на небо, взаємодія речовин. І теореми голубами вже летять до наших рук, бо математика – основа усіх теорій і наук. Нас біологія навчає, живе, зростає в кожну мить, рослин, тварин, братів молодших, допомагає зрозуміти. А фізика нам відкриває науки і техніки дива, і все це то величні далі, космічний простір до зима. Тепер ми хочемо попрощатися з нашими рідними вчителями, директором і нашою рідною школою, якою присвячуємо нашу прощальну пісню. Тут без чого чуття. Ти скажи нам.
школу, а привіща життя. Маленька країна мрій, маленька країна мрій. Адже життя темно, краска, вісні героїв дні. Маленька країна мрій, маленька країна мрій. Там на душі тепло, ясно, там ми щасливі всі. Там на душі тепло, ясно, там ми щасливі всі. Дякую вам, дякуйте безумовно адміністрації школи. І що мені хотілося б вам сказати?
не на прощання, Віктор Терентійович. Ні, звісно. Що ви екзамени не будете приймати? Так, екзамени будемо приймати. Ви знаєте, мені здалося, що сьогодні, дивлячись на ваші обличчя, бачачи на них усіх посмішки, початок, скажімо, перша сходинка того випуску, який випускника 2000 року вже почалася. Почалася для всіх вас, надіюся, вдало, радісно, щасливо. І хай же ж і завершення буде через 3 тижні на 22 число, мені здається, так? Таким же самим для вас всіх веселим, щасливим. Давай попрошуємо випускник нашу. Я вдасться сильно. Аплодзала. Спасибо. Які вас що сьогодні? Ну, ми... Ще я скажу, можна вибачити, я вас перебуваю. Так, діти, я, як завжди, знаєте, от, скажу ще трошки, вам скажу так, звісно, все було добре, звісно, я дуже переживав за вас, але хочу сказати, що я завжди покритикую вас, робіть висновки із усіх своїх кроків життєвих. Щоб довіряйте старшим батькам своїм, вчителям, які вас ще попереду чекають. От, і, напевно, хорошому навчають. Ну і терпіння вам, працьовитості в ці особливо 3 тижні, які у вас тут є. Працюйте, працюйте, працюйте. І ну, успішно вам подолати цей невеличкий етап, рубіж. От. Ну і в вашому житті, щоб було тільки щастя, от банально, щастя вам, діти. Все найкраще. Дякую. Вже не буде того, що у вересня, дивись, прийде сюди, правда ж так, ще будесь в чомусь на душі. Вже не будете слухати тих нравочень і медиків. Стосовно того, що потрібно робити, що не потрібно робити. Але ми чомусь надіємося на те, що ви надалі ті всі нраво наші оці поради, ті наші підказки, вам будуть не потрібні. Ваша десь вже з роками. За це літо, так, мудрість, за це літо, яке... Лагодюк Віктор Терентійович, класний керівник 11-го Г-класу. Йому присвоюється звання «Пан Геніальність». Такою ж грамотою нагороджується синяк Лариса Олександрівна, почесний класний керівник 11-го Г-класу. І їй присвоюється звання «Пані непередбачені». Також грамотою нагороджуємо з останнього шкільного урока. А сьогодні ми отримали атестат про середню освіту. Ми прощаємося зі школою, але нам не хочеться з нею прощатись. І тому ми вирішили провести ще один не зовсім звичний урок. Ми добре думали, які уроки нам хотілося б відвідати в останній раз. І ось запрошуємо на сцену директора школи Новака Віталія Георгійовича, вчителя фізики Гоголя Володимира Васильовича, вчитель української мови та літератури Гладиш Руслану Миколаївну та вчительку зарубіжної літератури Бодаєв Вов Андріївну. А цей незвичайний урок проведе для вас майбутня вчителька Люлько Олега. Доброго дня! Я ваша нова вчителька. 11 років ви навчали нас, вимагали, щоб наші відповіді були чіткими, повними, мали закінчену думку, а сьогодні особливий вечір. Сьогодні запитання буду задавати я, а ви будете на них відповідати, а зал оцінить ваші відповіді оплесками. Отже, першим піде відповідати Новак Віталій. Прошу! Ви так молодо виглядаєте, скажіть, а в чому секрет вашої молодості? Питання може не
неприємно. Мабуть, у професії, мабуть, у вас за вами будуть погнатися, що не стає більш молодим. Я за всіх вдячна. Ми дуже знаємо, що ви полюбляєте співати. Може, ви нам заспіваєте? Так, якщо екзамен, то екзамен. Тоді я вітаю вас піснею 1966 року. Гарячі віюня спори, ночі короткі, та звінєлі в коридорах, що не замки. Собрались на спальний вечір, ви пацієнт. Зарі навстречу наш прощальний бай, собрались на шальний вечір, ми последній раз. І лечить зарі навстречу наш прощальний бай. Справиться. Але буде свій аромат і своя краса. Наприклад, якщо всі ми хочемо, щоб розмовляли німецькою мовою, там ніхто не буде. Якщо хочете, щоб всі і на побачення ходили з книжкою, Елу, то я. Якщо хочете, що в школі все горіло, Іру, Кривицьку. Скажу вам по секрету, так колись я сказав, Іра, ну і щастя ж росте, не чуюсь голову. Ну я в кривому розумінні так сказав. А вона відповідає, Володимир Васильович, а хіба я така погана? Так я ж кажу, щастя. А вона мені знову відповідає, так я ж не видно, що в мене все і в руках, і під ногами горить. То я так і... А далі в нас буде відповідати питання, Дмило, прошу. Жах. Вибачте. Ну, у мене неважке запитання, сучасне. Як ви ставитесь до сучасної моди? Головне все. Подивившись на сьогоднішніх гарних дівчат, та на сьогоднішніх гарних хлопців, які зовсім не схожі на тих, яких я бачила в класі, я до неї ставлюся позитивно. Дякую. Дякую за всі ваші відповіді. Всі вчителів я вітаю з останнім іксами. Ні, я ще більше прочитаю. Вас ніколи не запомню. А такому треба бачиш, що завжди... Ні, ну все нормально, а що? Завжди раніше, поняв? Добрий день. Сфотографуйте нас, сфотографуй нас з Андрієм. Це що, просто сфотографуйте? Так, да, просто нажати все, подивіться, щоб нас було видно. Обніми вам. Як? Це є руки, брюки. Улибайся. Я не готова до зйомок. Схватить Славік. Так, давай камеру. Сина, на нас продвигаем? Давай, Славик. Славик. Числав, пошли. Числав, то еще на зиму. Не мечтай. Пошли, шиковать. Вы будете с ним идти? Не, мы будем с ним. Я на
Чуєш? А батя знімав, коли ми виходили? Ще раз. Настя, фотографуй. А де твоя? Не розходьтесь. Ігор, ми здесь фотографируємо. У нас не універмаг. Ань, ви теж їш? Не, у мене запечатлі. Так, В'ячеслав, не знімай мене, дай мені, я соромлюсь. Шановні дорогі діти, ви знаєте, я не буду забирати вашого дорогоцінного часу, але разом з тим хочу вас, шановні дорогі діти, привітати із отриманням атестації. Вас, батьки, привітати із отриманням атестації вашими дітьми. І побажати вам здоров'я, здійснення ваших мрій. Ми всі розуміємо, що дорога буде для вас нелегкою. Але ж надіємося на те, що при сприянні ваших батьків, при вашим знанням, терпимості, при ваших хороших здібностях, ця дорога буде для вас легкою і ви будете гарно перейдете. Так що успіхи вам і за вас як знаєте, мала роботу, заробляти гроші, а я вже залишився вдома. Треба було мені виховувати дітей. Тому, чесно вам скажу, звісно, у мене дітей трошечки було більше, на двоє. Ну, ваші діти плюс моїх двоє, ну, але вони все одно мої. Ну, я вам скажу чесно, моїм дітям, от, вибачте, що так трошки довго, бо я погано підготувався до уроку сьогодні, тому трошечки так збивати. Так от, доньці я приділяв вранці з 6 годин десь до 7 годин час своїх. Сину з 22 годин до 22.30, коли він вже засипав. От, а вашим дітям не так багато позиви, як інші класні керівники, але все-таки з 8 години ранку до 11 я був щодня в школі, і можна мене було побачити. От, і я намагався дещо їм цей час сказати. Не знаю, що з цього вийшло. Можливо, комусь щось не так сказав. Якби були другі умови, може трошечки і не говорив би, а зробив би щось. От. Але так вже як було діти, то ви вибачайте, можливо, щось не так виховано. Але це стосовно нашої співпраці, виховання і так далі. А тепер я так, як своїм дітям, вам хотів би побажати в житті, ну, найбільш багато всього цікавого, щоб життя ваше було цікаве, щоб на цьому, на вашому житті було
Ну, будуть труднощі, звісно, вони будуть, але щоб ви їх успішно долали. І щастя, здоров'я, взаєморозуміння, знайти гарні свої половини. Ви знаєте, я це так вірю, що половини – це досить важливо. І щоб між вами, між тими половинами було взаєморозуміння. Ще раз щастя вам. Все. Щоб всі там удачно вийшли замуж, женилися, всі були хороші дітки. Вау! От, і щоб ці всі дітки теж, і ми дождалися цього випускного, всякі такі, очі. Я в чесному состоянии. Я хочу пожелати, щоб всі поступили. І поступили туди, куди хотіли, а не куди-небудь, якусь бурсу. Я хочу, ну коротше, щоб все було хорошо, щоб потім вивчились, знайшли хорошу роботу, устроїлись в житті. А ти тікаєш, ну. Доказательство мені не надо. Що ми желаємо? Що ми желаємо? Щастя, здоров'я, любви, ерудики. Багато денег, хороших друзей. Ага. Всього найкраще. І щоб Юля на ногах постояла. Дійсно, я всіх мрію. Обов'язково мрію. Да. Щоб ми дождались, коли следующий раз Іванчики приїдуть. Мішать не вредно. Да. Вредно не мішаєш. Що ти знімаєш? Снімай, то нюхаю. Все, дальше не интересно. Вот точно, да? Поехали. Поздравляю 11 класс с выпускным вечером. Желаю счастья, здоровья. Подожди, Серый, короче, чтобы все так собрались, так через лет 10, 15, 20. Чтобы нам было так тягово, короче. Чтобы мы сегодня, короче, не тягово погуляли, все. И выпали вот так, нормально. Ну что ж, своему классу я пожелаю счастья, здоровья. Побольше випівона, як говорять, со стороны. Що тут робиться? І щоб все було заебісь. Тихо, зараз розказуй. М'яко виражаюсь. Следующий, приймай. Іди та розповідь, я думаю, що це. Що ж этот формат може пожелати? Туди розказуй. Формат може пожелати тільки цьому самого лучшого. Ну да, Андрюха, це теж не заважає. Щоб ми собрались так, почаще. Покруче. Чтобы это было на последний раз. Каждые 5 лет. Каждые 5 лет это будет стабильно. Мы будем собираться, я думаю, чаще. Так как это наша последняя. Ну, естественно, у Примака дома. Официально зустріч. Так я хочу пожелать всем своим одноклассникам, чтобы они хорошо устроились в своей. Наступной жизни. Ти головне славить не пустикамі. Як можна пощасливіше? Не вийде. Тут заженеться. Мало багато. Добра іще. Не вийде. Що?
Капусты побольше, капусты. Это волосы вытяну здесь. А кто помнит? Славик. Славик на виражах. Я же говорил, это не я говорил. Давай я говорю. Я, конечно, забыли. Что пугаешь? Ну то не тут, то треба випускникам там, щоб всі. Ні, мама сказала, щоб тут. Щоб тут? Так. Випускникам. Ну що побажати випускникам? Тільки дуже приємно, що ви закінчили школу. І випускникам в дальшому щастя, здоров'я. І саме головне, щоб всі знайшли дорогу у своєму житті. Правильну дорогу у своєму житті. По своїх уподобаннях. Знайшли собі професії, щоб всі ваші мрії, про що ви мріяли, про що зараз мрієте, щоб всі мрії здійснились ваші. Ну і щастя і здоров'я. Слава, не надо. Таке робити не треба. Ми воно там виходить. Нам треба прихорошитися. Побажати вам щасливої дороги, як автомобілісти говорять, зеленого світла вам. Та й всі ваші бажання здійснюються. Імені батьків і ще раз подякуємо нашим керівникам. Шановні Ларисі Олександровні, Віктору Віталіївні. Їхня енергія, їхнє здоров'я їм повернуть. Ми віримо вам. Я хочу ще раз подякувати пані керівника і маму за вашу працю і за вашу Субтитры создавал DimaTorzok.